я не захоплююсь вами. Життя і досвід навчили мене ставитись до людей більш критично. Провірюйте себе, чи нема диспропорцій у вас самих між словом і чином. Між тим, що ви кажете, що зробите, а що на ділі робите. Навіть між задуманим вами, а вислідами вашої праці. Все ж таки, саме на прощання мушу вам сказати, що через зустрічі з вами я відзискав або, може точніше кажучи, назад закріпив віру. Коли серед тамошніх умовин життя і буття виростають такі, як ви, є доказ, що ми не тільки мусимо виграти, але що побіда не за горами. Коли ви є такі, як ви є, то, мабуть, мусить бути більше не тільки таких, як ви, але й кращих за вас. Сама судьба судила вам уже навіть сьогодні зіграти надзвичайно важливу роль. Через вас не тільки я, але через мене, через усіх, що вас бачили і говорили з вами, весь наш актив закріпив себе у вірі, що там, у вас, у цьому найважливішому секторі нашої дійсності, люди живуть, борються, стремлять до тієї самої цілі. Через зустрічі з вами в кожному з нас почуття соборності не тільки скріпилося, але ця зустріч дає імпульс до нових успіхів. Париж, травень 1938 року від Різдва Христового. Зоряна лежала із заплющеними очима в ліжку і слухала дихання дідуха. Уже півроку, як вони жили в готелі на вулиці Буассонад. Важка дорога через 4 країни давно була позаду. А вона все пригадувала подробиці поїздки до Львова. Фотографію мами на плафоні, розповідь тітки Соломії. До цього в її житті не було таких понять, як сім'я, родина, рідна кров. Тата вона дуже любила, але він радше був начальником, ніж батьком. Жіночої ніжності вона ніколи не бачила. У розвідувальній школі у Швеції, де вона навчалася, майже всі викладачі були чоловіки, переважно англійці, сухі й черстві. Виявивши в Зоряни незвичайні здібності, фотографічну пам'ять, вони почали її не просто вчити, а дресирувати. У пам'яті залишилися нескінченні заняття з шифрування, стенографії, правил конспірації, походи в гори, орієнтування на місцевості, радіосправа. Ні дитинства, ні юності в неї не було. Інструктори і керівники наполягали на тому, аби її готували для роботи в англійській розвідці. Однак батько казав, що в неї інша мета у житті – служіння батьківщині. Вже в 15 років вона працювала зв'язковою в Парижі, потім у Празі та Мюнхені. Дмитра Донцова вперше прочитала німецькою і відразу відчула, що батько має рацію. Це її шлях. У 17 вступила в ОУН і стала найціннішим агентом організації в Європі, як стверджував Микола Лебедь. Брала участь в операціях, від яких іноді залежала доля організації. А коли зуміла увійти в найвищі партійні кола нацистів, її роль стала неоціненною. Однак нікого, навіть батька, не цікавили потаємні її почуття. Вона була лише високопрофесійним агентом-нелегалом і вояком. З часом і сама переконала себе, що така її доля. Вона не має права на особисте життя, на кохання за покликом серця, а не за обов'язком, на сім'ю, дітей. От лежить поруч, сопить якийсь чоловік. Хто він їй?
що вона про нього знає. Ніби закоханий, піклується. Але ж це теж за службовим обов'язком. Вона – його доручення. Раптом Зоряна відчула, що дідух пильно дивиться на неї. «Прокинувся?» – спитала, намагаючись надати інтонації хоч подобу ніжності. «Ти кричав уночі? Що тобі наснилося?» «Ти наснилася», – всміхнувся він. «А це було так жахливо? Ти і твій берлінський приятель, який в такому захваті від тебе. Барон? Розкажи. Не хочеться згадувати. Я прошу, я вірю у сни». Дідух трохи помовчав і заговорив зовсім незвичним для нього голосом, хрипким і схвильованим. «Я ніс дерев'яний хрест. Згинався під його тягарем і весь час падав. Охоронці в чорному били мене канчуками. Я підводився і брів далі. Поруч ішли ви, ти і барон. Ти його благала, допоможіть йому, бароне, він зовсім знесилений. А той сміявся і казав, кожен має нести свій хрест. Ти намагалася мені допомогти, підставляла плече під багатопудовий тягар і теж падала, знеможена. Ми досягли нарешті верхів'я гори, але барон скинув мене із хрестом униз. І я знову почав своє сходження. І ти знову була поруч. І благала, не скидайте його з гори, бароне, адже він туди дістався і затягнув свій хрест. А він реготав, Фрекен, у мене паморочиться голова від ваших парфумів. Зоряна навіть сіла в ліжку, не прикривши оголені груди. «А звідки ти знаєш про парфуми?» «Ну, по-перше, це сон, а по-друге, банальність, які говорять усі чоловіки усім жінкам, особливо таким спокусливим». І легенько щепнув її за груди. Вона відштовхнула його і прикрилася простирадлом. Після паузи зовсім спокійно, ніби між іншим, запитала. «Скажи, дідуху, ти справді разом із Романом Шухевичем ходив до пластунського полку?» «Саме так. У полк імені князя Данила», – впевнено відповів той. «А Шухевич казав, що пластунський полк носив ім'я князя Лева». «А хіба ти бачилася із Ромком?» – здивувався дідух. «Так, на конспіративній квартирі тітки Соломії у Львові». «І що він тобі сказав?» «Що пластунський полк носив ім'я князя Лева». «Ромкові зраджує пам'ять», – засміявся дідух. «Мабуть, зраджує», – задумливо сказала Зоряна. «Але тебе він теж не пам'ятає». «Ну, бо тоді в мене було інше псевдо». «Яке? Хмельницький чи Мазепа?» «Послухайте, пані бакалавр, я Воун із самого дня її народження. Мене добре знає полковник Коновалець». У двері постукали. «Увійдіть», – сказав дідух. З'явився коридорний, тримаючи в руках тацю з накривкою. Поставив на ліжко перед Зоряною і зняв накривку. Там лежала і поволі ворушила лапками невелика черепаха. «Боже, що це?» Сплеснула руками Зоряна і умить вхопила простирадло, яке сповзло з грудей. «Черепаха? Яка гарна!» «Її звуть Розаліндою, мадам», – механічним голосом повідомив коридорний. «Розалінда? Це чудово!» – просяяла Зоряна. «Дідуху, дай хлопцеві на чай». «Я голий», – сухо сказав той, – «і не тримаю грошей у дупі». «О, який ти батяр!» скривила губи Зоряна і звернулася до коридорного. «А скажіть, чим її годувати?» «Овочами, мадам. Капустою, салатом, огірками. А ще вона полюбляє кульбабу». «Кульбабу?» – здивувалася Зоряна. «Так, мадам, це її найулюбленіша страва». «Ну, добре. За чайовими прийдіть пізніше».
Батько був дуже схвильований, руки в нього трусилися. «Тату, що трапилося?» – підхопилася Зоряна. Євта сів на крісло і мовчки заплакав. Коридорний навшпиньках вийшов, а дідух, загорнувшись у простирадло, вислизнув у ванну. Зоряна накинула пенюар і тихо запитала: «Щось з полковником, тату?» Євта мовчки плакав. І Зоряна зрозуміла, що вгадала. Повернувся одягнений у барвистий халат дідух. Зоряна підійшла до батька, взяла його великі долоні у свої. «Як це сталося, татусю? Коли? Де?» «У понеділок, в Роттердамі», – через силу вимовив Євта. Зоряна не витримала, вибігла у ванну. Її душили сльози. «Ми не вберегли його». «А відомо, хто це вчинив?» – спитав дідух. «Якийсь фацет у кав'ярні передав йому коробку цукерок. В ній була бомба. Вона вибухнула, щойно полковник вийшов на вулицю». Коли Зоряна повернулася в номер, вона побачила, що батько тримає в руках черепаху. «Це ваш подарунок, тату?» – здогадалася вона. «Так, доню», – зіткнув Євта. «Я знайшов її тиждень тому. Йшов алеєю парку, вдихав свіже весняне повітря і раптом побачив оцю рептилію. Вона пробудилася від зимового сну і перетинала алею, нікуди не поспішаючи». «А куди, властиво, їй поспішати?» «У неї в запасі вічність. Принаймні 100 років. Уявляєш, доню, ми підемо з усіма нашими тривогами, чварами, драмами. Підуть наші діти й онуки, а воно ще житиме і так само неквапно повзатиме. Хіба це справедливо? Львів, вересень-грудень 1939 року від Різдва Христового». Тоді, з любов'ю прошептавши «Сталін», ти зрозумів, що він – найближчий друг. Коли відчув, що вже нема віддалин, що Кремль виходить вікнами на Буг. «Стільки в Дніпра сивого та й води нема, скільки є у Сталіна світлого ума». «Ні, ти мені скажи, як більшовики можуть вшановувати Костюшка, якщо він був бунтівником і генералісимус Суворов потопив його повстання в крові?» – сміялася Соломія, крокуючи алеєю парку. «Ой, тітонько, ну навіщо ви шукаєте логіки в більшовиків?» – зітхала Галина. «Вони й свого царя Петра вшановують, і імператрицю Катерину. Вони в них Петро Великий і Катерина Велика. Не беріть собі в голову. Подивіться краще, що виробляють львівські красуні». А красуні нічого надприродного і не чинили. Як усі в світі жінки, вони мліли перед чоловіками в одностроях. Так було завжди і всюди. Такий закон життя. Просто пуританка Галина не здатна була цього зрозуміти. Подивись, дурепа, яка статура в цього лейтенанта з вусиками. Геркулес. До того ж, розмовляє українською мовою. Ну що ще треба цій гарненькій дівчині, яка, судячи з вбрання, лише кілька місяців тому приїхала з села? Почало сутеніти. На алеях з'явилися вбрані в чорне дядьки з жердинами, на кінцях яких жевріли голубенькі вогники. Вони жердинами повертали у газових ліхтарях невидимий важелець, підносили вогник, і ліхтар спалахував синім полум'ям. Скільки Соломія себе пам'ятала, ці дядьки в чорному завжди ввечері запалювали в єзуїтському городі, так раніше називався цей парк, ліхтарі. А вранці, коли розвиднялося, гасили тими ж самими.
Так було і коли їх з сестрою сюди водила гуляти Бонна, і потім, коли Зоряна народила дочку, Бонни вже не було. А тепер, мабуть, зліквідують ці казкові газові ліхтарі і встановлять електричні. Може, це і на краще, безпечніше, ощадніше? Хоча шкода старовинного колориту, яким завжди відзначався Львів. От учора нова завідувачка відділення, дружина радянського офіцера, сказала Соломії під час обходу: «Знаєте, мені все у вашому місті незвичне і неприємне. І вузькі вулиці, і бруківка замість асфальту, і нескінченні мадонни на кожному кроці, на кожному будинку». «Ну, головну мадонну на площі Марійській ви вже щільно чимось закрили, хоча ще не демонтували. Мабуть, і площу перейменуєте на честь свого вождя світового пролетаріату». «Ні, його іменем, здається, збираються назвати Личаківську». «Дивно все ж таки. Невже якби козаки у 1814 році не пішли з Парижу, а лишилися як переможці у війні, ну, точніше, як визволителі простого французького народу від ярма імператора, вони перейменували Єлісейські поля, Монмартр і Монпарнас?» Несподівано Галина сказала: «Знаєте, тітонько, це той самий лейтенант, що був у нас у школі», і показала на Геркулеса з вусиками, який сидів на лаві навпроти, обіймаючи за плечі гарну молоду дівчину, селючку з вигляду. «Мені здається, він НКВДист». Лейтенант, однак, не був схожий на російського ведмедя, брутального російського вояка, що сякається, затуливши ніздрю пальцем. В його руках відчувалася якась вишукана пластика. Обличчя було спокійне, розумне і трохи сумне. «Ах, немає тут Зоряни. Вона б його обкрутила в мент. А чим ми гірші?» – заперечила сама собі, поправила бюст, гарний ще, високий, тужавий, як для 39-річної жінки. Торкнулася долонями модної високої зачіски і підвелася. Пружкою ходою, тільки б не переграти, наблизилася до лейтенанта і голосом схожим на срібло Зоряни запитала: «Скажіть, будь ласка, товариш лейтенант, ви часом не з Вінниці будете?» Той відразу заусміхався, привітно відмовив: «Саме? А як пані здогадалася?» «У вас м'яке «Л». До речі, у нас тепер немає пань і панів. Геть усі товариші». Мабуть, це вийшло трохи фальшиво, бо лейтенант поблажливо посміхнувся і спитав: «А що, у пані товаришки теж у Вінниці родина?» «Так», – вхопилася вона за простягнуту соломинку, – «бабуся і дідусь». «Ну от, тепер зможете їх відвідати». «Так, тепер ми воз'єднані», – знову сфальшивила Соломія, сама це відчула і скривилася, досадуючи. Однак лейтенант провадив з доброзичливою усмішкою: «А ми з Наталкою збираємося піти на новий фільм за участю Любові Орлової. Не приєднаєтеся з подругою?» Соломії полестило, що він назвав її подругою, отже, ровесницею 25-річної Галини. І вона відразу погодилася. У фоє кінотеатру на вулиці Коперника оркестр грав новомодну пісеньку «Тільки у Львові». Чекаючи початку сеансу, вони їли морозиво, яким пригостив лейтенант. І Соломія із задоволенням думала, що почала виконувати завдання Лебедя і Єфти, які вимагали якомога більше контактів з офіцерами, особливо з НКВДистами, а також впровадження членів ОУН в радянські структури, державні й громадські. Може, лейтенантові вони з Галиною сподобаються, і він запросить їх взяти участь в роботі якого-небудь комітету чи комісії. Лебедь казав, більшовики готують якесь велике збіговисько, яке має просити Верховну Раду приєднати Західну Україну до СРСР. Соломія раптом схаменулася, бо усі троє
Реготали і всі глядачі. Виявляється, вони вже дивляться фільм про якусь поштарку із села на Волзі. Окрім розвозити на ровері листи, поштарка ця ще й була композитором і колоратурним сопрано. Банальний витвір соцреалізму. Народ на Волзі живе заможно, весело, і єдине, про що мріє – потрапити на музичний конкурс у Москві. І це створено у 1936 році, коли навіть у столиці соціалістичної батьківщини полиці магазинів були порожні, а селяни голодували у своїх колгоспах. А втім, чому вона так чіпляється до соцреалізму? Хіба голівудське кіно краще? Всі американські фільми, які вона бачила, були такими ж далекими від народного життя. Коли вийшли з кінотеатру, було зовсім темно. «Ой, мені перепаде від господині!» – зойкнула Наталка. Отже, працює хатньою робітницею, напевне, в офіцера. Вони втрьох довели Наталку до особняка на вулиці Листопада і зупинилися, ніби питаючи одне одного, що далі. «А ви де замешкали, товаришу лейтенант?» – запитала Галина. «Мабуть, в готелі?» – той кивнув. «В якому?» «В Народному, на вулиці Сектузькій». «О, знову повертатися до центру!» – удавано засмутилася Галина. «Що це вона задумала?» «А знаєте що?» – пішла в атаку Галина. «У нас з тітонькою дві кімнати. Можемо одну вам здати». «Ну, якщо будете чемно поводитись», – додала з грайливою усмішкою. «Отакої!» «А це ти, Поританко, непогано вигадала». Річ у тім, що конспіративну квартиру на Кохановського вони полишили і перебралися на вулицю Мончинського, яку їм підібрали за вказівкою Лебедя. Це тут, поруч. Дві великі кімнати з окремими входами. Хай товариш лейтенант живе, харчується. Може, щось цікаве розповість? Це якраз те, що ОУН зараз конче необхідно. Побільше інформації. Коли лейтенант оглянув квартиру, він одразу поліз до кишені і вийняв чималу суму – аванс за проживання. Вони попили чаю з варенням, погомоніли про чудову погоду. «Золота осінь», – з підтекстом сказав лейтенант. І лягли спати. Домовилися піти завтра в будинок літераторів на зустріч з письменником Олександром Корнічуком, який має приїхати з Києва. Вже прощаючись на ніч, лейтенант нарешті відрекомендувався. Лейтенант обласного управління Шульга. Якого саме, не сказав. Наступного дня вони з Галиною заздалегідь прийшли у колишній палац графів Бєльських на вулиці Коперника, 42. Тут вже зібралися львівські письменники і журналісти, чекали на Корнійчука. Він з'явився із запізненням, але всміхнений, веселий і дуже симпатичний у новесенькому, акуратно випрасованому військовому однострої полковника. В однострої була і його дружина Ванда Василевська, на відміну від чоловіка, якась незграбна і вайлувата. Соломія ніяк не могла уявити їх разом. Не те, що в ліжку, а й просто вдома, на кухні, приміром. Корнійчук гарною українською мовою почав говорити, що головне завдання нині – заснувати різні громадські організації, які б репрезентували нарід Західної України. Соломія звернула увагу на це навмисне вживане «нарід». «Маємо створити всі умови, аби нарід, знову, Західної України мав змогу вирішити, хоче він злучитися з Радянським Союзом чи ні». Ще один перебір. Замість звичного для себе «воз'єднатись», сказав «злучитись». Тим часом письменники з ентузіазмом вигукували з різних кінців зали. «Воліємо злучитись! Воліємо! Це споконвічна мрія, галичан!» Корнійчук із задоволенням вислухав вигуки, повідомив, що народні збори мають відбутися 22-28 жовтня –
і сів посеред президії під портретом Сталіна. Почалися виступи письменників. Усі божилися, що вони самі, їхні родичі і знайомі, все життя мріяли про цю щасливу мить, яка докорінно змінить життя галичан. Галина, котра мала запам'ятати прізвище кожного, «Маємо знати кожного колаборанта», – наказував лебедь. Весь час зверталась до лейтенанта. «А це хто?» І той чітко називав прізвища ораторів. Михайло Рудницький, Андрій Волощак, Ярослав Бурковський, Ярослав Галан, Степан Тудор, Олександр Гаврилюк, Ярослав Кондра, Петро Козланюк, Ірина Вільде, Василь Ткачук, Іван Керницький, Богдан Нежанківський. Один молодий письменник прочитав навіть вірша, присвяченого приходу Червоної армії. «Хвала побідним чотам, що прибули з оков звільнити народну снагу. Шляхи для них відверті, срібні кулі женуть, мов птахів з гнізд, хижацький гурт. Колеса мрій несуть нове майбутнє. У багряниці воїн сходить день, що снився нам. У день цей незабутній вітаємо ми щастя молоде. Мов дівчину в стюжки, так наше місто у прапори прибрали ми і ждем. Не тільки мир, серця несе нам військо, серця. Не квіти їм до блуз припнем». «Це хто? Хто?» – заторохтіла Галина, та раптом почувся голос Василевської з президії. «У мене запитання до товариша поета. Про які саме побідні чоти йдеться? Чи є то військо? Що за наше місто?» І прокурорським тоном з металом в голосі. «Вважаю, що цього абстрактного вірша, з якого не можна зрозуміти, хто кого і від чого визволив, автор міг би написати за будь-яких обставин». Молодий поет зблід, навшпиньках пройшов до свого місця, а зала тривожно загомоніла. Всі усвідомили, які визволителі прийшли. А Соломія подумала: «Тепер ясно, товариш лейтенант, чому ви не уточнили, в якому саме обласному управлінні служите?» «Далебіни в управлінні пожежної охорони. Пожежники не знають в обличчя всіх письменників. Хоча можна вас назвати і пожежником. Але це якраз те, чого треба було Соломії і Галині для виконання завдання лебедя». До Різдва все було спокійно. Кожного вечора вони зустрічалися на кухні. Лейтенант обов'язково приносив щось смачне – тушонку, брикети, гречки, інколи навіть вершкове масло. За вечерею, яку швидко готувала Галина, лейтенант обов'язково розповідав щось цікаве. Ну, не те, щоб прохоплювався, а ніби навмисне повідомляв. Провокував. А на Різдво, яке відкрито тепер ніхто не святкував, але вдома в кожній хаті була кутя, зв'язковий, з яким Соломія зустрічалася по суботах на ринку за оперним театром, передав наказ Ігоря Лебедя негайно з'явитися на законсервовану конспіративну квартиру на Замарстинівській, тепер вона носила ім'я всесоюзного старости Калініна. Там на Соломію чекали двоє вояків з дуже важкими пораненнями. І хоч вона взяла з собою всі необхідні ліки і кілька разів ганяла хлопців по аптеках, поранених не вдалося врятувати. Поховати їх було дуже важко. І поки вони з цим впоралися, закопали у Брюховицькому лісі і навіть хреста не поставили, минуло ще 2 доби. Тобто на загал вона була відсутня 5 діб. А коли поверталися додому на вулицю Мончинського, її перехопили 3 зовсім вже синіх від холоду хлопців, одного з яких, рудого Зеника, вона знала. «Туди не можна, пані докторко», – прохрипів Зеник. «А Галина?» – ахнула вона.
3 дні, як заарештували. Берлін, листопад. За все в житті треба платити кров'ю. Це йде вже від народження. Якщо хтось заявляє, що таке життя йому не до вподоби, можна лише порадити йому покінчити з собою. Адольф Гітлер. В номері «Люкс» на 6-му поверсі готелю «Кайзергоф» Зоряна, вдягнена в довгу вечірню сукню з глибоким декольте, готувалася до сеансу для якогось високого начальства. Шеленберг казав, що навіть фюрер буде. «Антруно, фрекен», – гудів він своїм чудовим баритоном. «Я зовсім не є прихильником антропософії, але фюрер обожнює всяку містику». Зоряна обмахувалась великим віялом із страусового пір'я і кокетливо сміялась. «У тому, що я роблю, бригаденфюрере, немає нічого надприродного. А от ви, як на мене, надзвичайна людина, бакалавр мистецтву, опанували всі європейські мови, навіть російську. Ще краще японську. Пароль донор не розуміє, на що вам очолювати політичну розвідку Рейху. А що тут розуміти, Машер? Удав він здивовано. Погляньте, які розкішні мундири видають в СС. Хіба може жалюгідний бакалавр мистецтву про таке мріяти? Обережно, бригаденфюрере, я теж бакалавр мистецтву. Обоє розсміялися. Та раптом Шеленберг став серйозним. «Книги російською мовою у вас при собі?» «Так, але не розумію, для чого вони мені». «Вже скоро дізнаєтесь, фрекен. Між іншим, Розенберг мені розповідав...» «О, барон, огидний пліткар!» – перервала його Зоряна. «І ви теж, Вальтере?» Вона кокетливо постукала складеним віялом по вилогу його парадного мундиру. «Оближте загравати зі мною, фрекен. Я нещодавно вдруге одружився, і нишпорки Гейдріха стоять за кожним рогом, особливо сьогодні, а волком пране?» «Ну, щоправда, за кожною нишпоркою Гейдріха уважно слідкують мої агенти», розсміявся він, показавши два ряди ідеально рівних білих зубів. А він налив у великі кулеподібні келихи коньяк і подав один Зоряні. «Ви сказали, особливо сьогодні? А що, власне, тут відбувається? І чому мною займається бригаденфюрер СС, керівник політичної розвідки, а не який-небудь лейтенант?» «Ну, для лейтенанта за велика честь займатися вами, фрекен», – відповів Шеленберг, висмоктуючи скипку лимону. «А відбувається тут вистава століття, і вам, фрекен, доручена в ній роль зі словами». «Я обіцяю, Вальтере, зіграти свою роль. Однак дозвольте і мені звернутися до вас із проханням». «Кель ситуаціон?» – в удаваному відчаї скрикнув Шеленберг. «Напевно, знову треба когось визволити з гестапо? Ви мене стомлюєте, фрекен. Українських націоналістів багато, а Шеленберг один?» Він притягнув Зоряну, ніжно поцілував в оголене плече. «Мон д'є, які парфуми! У мене обертом йде голова!» Не відсторонюючись, Зоряна прошепотіла. «Цього разу це моя кузина, Вальтере. Але вона не в гестапо, а в НКВС». «О, це трохи складніше, Машер. Поміркуйте, Вальтере, я вас благаю». Шеленберг тим часом успішно просувався у глиб сміливого декольте Зоряни. Раптом вона вхопила його руку і кокетливо запитала. «А скажіть, бригаденфюрере, як почувається ваша нова дружина?
Вона молода чи така підстаркувата, як і я?» Шелленберг завмер. Потім хрипко сказав. «Хто вона, ваша кузина? Дуже небезпечна особа». Зоряна відпустила його руку. «Що ви, Вальтере? Вона звичайна вчителька. Її тримають у Бережанській в'язниці. Ви маєте там своїх людей?» «Ну, це вже мій клопіт, Фрекен». Він підвівся, обсмикнув кітель. «А вам треба налаштуватися на сеанс. Сьогодні особлива аудиторія». «Її звати Галина, псевдо Анна». «Міль д'ябль», – буркотливо промовив Шелленберг. «Незабаром з'ясується, що ви, Фрекен, радянська шпигунка, і мені доведеться вас визволяти». «Отак, я агент Молотова», – засміялася Зоряна. «Мондьє?» – він застиг вражений. «Звідки ви знаєте про Молотова?» «Ви справді чарівниця». Цей пронизливий погляд крізь лінзи пенсне Зоряна відчула відразу, як увійшла в бенкетну залу, переповнену людьми у військових парадних одностроях. У цивільному були лише Гітлер і Молотов. Радянському наркому і належить цей рентгенівський погляд-промінь. Радше здогадалася, ніж побачила Зоряна. Але чого він так до неї придивляється? Бентежить її слов'янське ім'я? Ну і що? Різні бувають імена. Вашу дружину, наприклад, товаришу нарком, звуть Перл. Тому вона і взяла собі прізвище Жемчужина. А цікаво, чи відомо фюрерові, що жінка Молотова – єврейка? Тим часом сеанс розпочався. Гостям роздали книжки, а Шелленберг урочисто проголосив: «Панове, ви можете назвати будь-яку сторінку, і фройлен Зоряна безпомилково процитує цього автора». А де ж обов'язкове посилання на унікальні здібності німецького народу? Ах, от! Тим самим демонструючи унікальні інтелектуальні здібності німецького народу. Трохи незграбно. Якщо це унікальні здібності німецького народу, то чому їх демонструє якась Зоряна? Гості гортали книжки. Лише тепер Зоряна помітила Геббельса з Магдою і Розенберга. Шелленберг уважно слідкував за діями Гітлера. Фюрер написав записку, передав ад'ютантові, той на срібній таці приніс Шелленбергу. Начальник таємної поліції Великого Рейху з піднесенням вимовив: «Перше питання поставив фюрер». Усі зааплодували. Шелленберг передав нарешті записку Зоряні. Ну, це треба було зробити хоч на мить раніше. Однак в її зоровій пам'яті відразу з'явилася ця сторінка із Заратустри. Вона навіть бачила, де саме цей абзац. Праворуч, зверху. І срібним голосом промовила: «Нашому фюреру сподобався такий вислів великого Ніцше: у своєму приятелі мусиш мати свого найкращого ворога. Мусиш бути для нього ближче за все серцем, коли ти йому опираєшся». Запала повна тиша. Усі дивилися на Гітлера. Він витримав паузу, потім схвально всміхнувся, глянувши на Молотова. Безумовно, цитата адресувалася йому. І почав аплодувати. Зала палко його підтримала. «Продовжуємо сеанс», – проголосив Шелленберг, і присутні слухняно уткнулися в тексти. Зоряна розглядала Молотова. Невеличкого зросту. Це, напевно, подобалося фюреру.
з невеличким черевцем, лисуватий, кругле плескате обличчя, вуса чорні, можливо, пофарбовані. Без пенсне він, мабуть, карикатурний. Таке саме, як у чудового російського композитора, музику якого Зоряна так любить. Як могла за цього монстра, що був найближчим другом Сталіна, навіть жив з ним у Кремлі в одній квартирі, вийти заміж єврейка, розумна і гарна жінка Поліна Жемчужина? Як чоловік єврейки, батько її дочки, може розпивати шампанське з молохом, який збирається зжерти єврейський народ? Зоряна отямилась вмить, як почула голос Шелленберга. «Загадку пані Зоряні задає радянський міністр пан Молотов». Монстр у пенсне відкрив грубий том малинового кольору і, сильно заїкаючись, сказав: «Володимир Ілліч Ленін, том 5, сторінка 591, рядок 19. Ти, Гедото, разом зі своїм квартирним сусідом потураєш агресору, який розпочав війну, і тепер ще маєш совість цитувати свого вождя світового пролетаріату? Зоряну роздирало бажання підійти і плюнути в очі, прикриті лінзами пенсне, сказати щось таке. Але що вона могла йому сказати? Вона виконувала свій обов'язок. Обов'язок перед своєю батьківщиною. І Зоряна, вмить пригадавши відповідну сторінку малинового тому, почала цитувати, карикатурно пародіюючи і заїкання Молотова, і гаркавість його вчителя. «Вам, пане Молотов, подобається такий вислів Леніна. Нам слід зробити той висновок, що буржуазні дипломати цього разу виявилися б більш вправними, ніж наші, і що наступного разу нам слід буде торгуватися і маневрувати більш удатно». Вона ще встигла побачити, як зблід Молотов, як перекосилося обличчя Гітлера, перед тим, як Шелленберг квапливо вивів її із зали, міцно тримаючи попід лікоть. «Боже, Фрекен, що ви накоїли?» Шелленберг теж був блідим. «Це може стати приводом для величезного скандалу і навіть до розриву нашої угоди з Росією». А до них вже підходив Гейдріх. «Це за мною, Вальтере?» – тихо спитала Зоряна в Шелленберга. «Боюся, що так». «Машину подано, фройляйн», – з кривою посмішкою сказав їй Гейдріх і пояснив Шелленбергу. «У мене наказ бригаденфюрера». «Фройлян трохи випила коньяку», – якось жалюгідно вимовив Шелленберг. «У мене наказ фюрера», – твердо сказав Гейдріх. «Нічого, Вальтере», – безтурботно сказала Зоряна. «Це не страшніше за гнів вашої нової тещі, не спа?» У в'язничний бункер служби СС її штовхнули у тих самих шатах, в яких вона була на рауті. Довга сукня не давала змоги ні сидіти, ні ходити. І Зоряна відірвала шматок подолу і поклала на брудне ганчір'я, що лежало на залізному ліжку. Але сидіти все одно не могла. Всю ніч міряла кроками камеру і думала, що ж вона накоїла. Ще в розвідувальній школі психолог Гуннар жорстко тренував курсантів, випробовуючи їхню психологічну витримку на злам. Він влаштовував нескінченні провокації одних курсантів проти інших, ображаючи зовнішність, національну гідність, розумові здібності. І завжди Зоряна ці випробування витримувала. Жодного разу не образилась, нікому не дала ляпаса, не відповіла такою ж образою.
залишалася незворушною, спокійною, навіть байдужою. А Гуннар привчав її забувати про емоції, нерви. Після кожного спровокованого скандалу перевіряв пульс. І Зоряна? Вона давно помітила, що останнім часом почала забувати уроки Гуннара. Дратували те, що до її повідомлень, які іноді здобувала так важко, Служба безпеки ОУН ставилася зневажливо. Нервували нескінченні флірти і так звані романи з бонзами Рейху. Про Геббельса досі не могла згадувати без огиди. Невизначеність стосунків із дідухом, якого ніяк не могла розгадати. У досвіта в камеру зайшов есесівець і сказав: «До вас відвідувач». Зоряна, близнюючи, зробила кніксен і зобразила на обличчі люб'язну посмішку. «Просіть!» До камери зайшов в однострої штандартенфюрер СС «Дідух» з клунком у руці. «Слава Україні, штандартенфюрере!» – привітала його Зоряна. «Що вам сьогодні наснилося? Ви знову несли свій хрест, і ніхто вам, бідолазі, не допоміг?» «Так, я з честю несу свій хрест, Фрекен», – спокійно відповів він. «Залізний? І хочете допомогти мені нести мій дерев'яний? А що це ви принесли?» – вона показала на клунок. «Це чиста білизна», – сказав прихильник українських народних традицій. «Її вам передала фрау Магда». «Ах, от звідки ростуть ноги. Фрау Магда нарешті помстилася за свого кульгавого». «Білизна, кажете, чиста?» – сказала Зоряна. «А що накажете робити з моїм тілом? Як очистити його від скверни?» «Мені здавалося, що вам було зі мною добре». «Я вже казала, що вам це здавалося». «Зробіть мені ласку на прощання, штандартенфюрере. Скажіть, хто ви? Адже і в цей маскарад я не вірю. Мені завжди здавалося, вам здавалося, Фрекен. І те, що нас весь час переслідували провали, здавалося? Може, і вбивство полковника – галюцинація, міраж?» «Той день я провів у вашому ліжку». «На жаль». «А знаєте, штандартенфюрере, що саме в той день ви прокололися?» «На чому?» – прищулився дідух. «Ви навели цю фатальну низку імен. Мовляв, Пушкін, Одоєвський, Нікітін, Маяковський, Хлєбніков померли в 37 років, а Шевченко, Петлюра і Коновалець – у 47. Це менталітет не українця, штандартенфюрере. Українець не взяв би до серця утрату Маяковського, а радше сумував би за Хвильовим». «Запевняю, пані бакалаври, я завжди сумуватиму за вами», – глузливо сказав дідух, і в ту ж мить з гуркотом відчинилися двері камери і увійшов Гейдріх. «Чудове місце для літературних диспутів», – весело вигукнув він, відразу наповнивши повітря камери випарами спиртного. «На чому ми зупинилися, Фрекен, минулого разу?» «Нам перешкодили, опергрупенфюрере. Я ворожила вам по руці». «Ну що ж, давайте продовжимо». І простягнув Зоряні руку. Вона довго придивлялася до лінії на його долоні. «Ну і що ви там побачили?» – нетерпеливився Гейдріх. «Мою близьку смерть?» «Зовсім близьку, опергрупенфюрере», – серйозно сказала Зоряна. Навіть у сутінках в'язничної камери Зоряна побачила, як він зблід і здригнувся. «Коли ж вона станеться?» «Через 18 місяців», – чітко відповіла вона.
Кілька секунд Гейдріх стояв нерухомо, потім різко забрав руку. «У такому разі я не розумію, чому гаю час, а не насолоджуюсь життям». Він по-звірячому вхопив Зоряну, одним ривком розірвав сукню і білизну і повалив на підлогу. Вона шалено пручалася, використовуючи всі прийоми боротьби, яких навчили